Російські ракети «Калібр» вбили напередодні у Дніпрі двох цивільних. Про те, що під завалами автотранспортного підприємства виявили тіла жінки і чоловіка, заявив о 7-й ранку голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Люди опинилися в епіцентрі вибуху. З нами на прямому зв'язку наша дніпровська кореспондентка Христина Венгаляускайте. Христино, вітаю, тобі слово. Доброго ранку, студія. Двох загиблих, чоловіка та жінку, виявили рятувальники під завалами у Дніпрі. Люди загинули напередодні, коли російські військові випустили по Дніпропетровщині одразу 6 ракет, дві з яких збити не вдалося. Знайшли тіла під руїнами будівлі автотранспортного підприємства. Ці люди опинилися в епіцентрі вибуху. Вони не були військовими, у них не було зброї. Там було мирне підприємство, потрапили і по залізничній інфраструктурі. Напередодні через обстріли потяги з обласного центру вирушали із затримкою. Ракети морського базування «Калібр», які випустили із акваторії Чорного моря, нанесли шкоди мирним людям. Ось так виглядає подвір'я жителя приватного сектору у Дніпрі. Вибухова хвиля буквально трощить вікна та двері. Ось такий прильот від руського міру. Російські окупаційні війська вдарили і по території Криворізької ТЕС. Під ворожим обстрілом був і Синельниківський район. У Синельниківському районі через уламки збитої ракети на відкритій території сталася пожежа на загальній площі 1 гектар. Загорання вже ліквідовано. Ворог не припиняє обстрілювати і прикордонні з Херсонщиною населені пункти. Російські військові гатять по мирним об'єктам. Вони руйнують школи та будинки. На цьому у мене поки все. Студія. Дякую, Христино. Про наслідки ракетного удару по Дніпру розповіла наша кореспондентка Христина Венгаляускайте.